Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Як громадський транспорт Дніпра виходить з локдауну, сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером, спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Пане Іван, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як же ж працював громадський транспорт у період січневого локдауну? Доброго дня. На цей локдаун у нас не було таких проблем, які були на локдаун 2020 року, коли у березні, квітні та травні зупинявся взагалі громадські перевезення в звичайному режимі, тобто були тільки спеціальні перевезення. Прогнозовано на цей локдаун зменшення кількості пасажиропотоку складало близько 30-40%, але зменшення кількості транспортних засобів було на рівні 10-15%. По деяким маршрутах була знижена класність автобусів, тобто замість великих виходили середні автобуси, але це стосувалось виключно святкових днів, тобто з 1 по 10 січня. Станом на сьогодні у нас вже виходить 950 одиниць рухомого складу, це на 10% більше, ніж під час локдауну. Планово ця кількість буде збільшуватись і на початок лютого вже планується до виходу близько 1000-1020 одиниць рухомого складу. Тобто пасажиропотік збільшується, школяри пішли до школи, зараз, можливо, будуть запускатися ще й вищі навчальні заклади. Ми кожного дня моніторимо пасажиропоток, зараз всі спеціалісти сектору контролю та моніторингу, вони на лінії кожного ранку та кожного вечора, ви можете їх побачити на проміжних зупинках або на кінцевих зупинках. Також моніторимо пасажиропотоки та черги через нашу програму «Безпечне місто», тобто в багатьох кінцевих зупинках встановлені камери відеоспостереження, за допомогою яких ми дивимося, як довго очікують люди, тому що під час, наприклад, останніх морозів для нас критична точка була 10-15 хвилин, не більше людина має чекати на свій транспорт. Зараз виходимо з локдауну, сподіваємось, що пасажиропотік збільшиться найближчими тижнями до нормального карантинного, скажімо так, і планово будемо збільшувати і класність, і кількість транспортних засобів на маршрутах. Якщо є якісь пропозиції або скарги на роботу міського пасажирського транспорту, пишіть нам у наш телеграм-канал, ми дуже швидко реагуємо, або на соціальні мережі, тобто Facebook, Instagram, на офіційну сторінку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури. Дякуємо за відповідь. Скажіть, будь ласка, от ви вже зазначили, що дійсно січневий локдаун суттєво не торкнувся транспорту, як, наприклад, це було навесні 2020-го. Чому така ситуація? Ну, суттєво він коснувся транспорту, але він стосувався виключно пасажиропотоків в міжпіковий час. Тобто, якщо до карантинні часи у нас міжпікові години – це в день та пізно ввечері складали близько 25-30% від загального щоденного пасажиропотоку, то зараз ця цифра складає близько 5-7%. Тобто, всі заклади дозвілля, вони були зачинені, тому ввечері люди не залишалися в центральній частині міста, а їхали додому. І так само в день багато магазинів було зачинено, тому активність містян вона була дуже низька. Тобто в години пік пасажиропотік майже не змінився, але у міжпікові години він суттєво зменшився, що вплинуло дуже сильно на економічну ситуацію по пасажирським перевезенням. А чи буде аналізуватися ось цей пасажиропотік до локдауну, після локдауну, і чи вплине такий аналіз на зміни в маршрутах, на їх збільшення або скорочення? Так, моніторинг він проходить щоденно, тобто кожного дня ми моніторимо пасажиропотоки по різним маршрутам, тобто кожного дня обирається якийсь напрямок, наприклад, житловий масив «Перемога» або житловий масив «Західний», туди виходять наші спеціалісти та дивляться, яка ситуація з громадським транспортом, особливо на проміжних зупинках. Тому що через обмеження по кількості пасажирів в салонах транспортних засобів на початку карантину у нас були проблеми з вивезенням і саме з проміжних зупинок. Зараз ми постійно це моніторимо та додаємо в випадках необхідності рухомий склад. А чи вже є якісь там, можливо, пропозиції щодо дійсно там скорочення якогось певного маршруту, чи поки що таких? Справа в тому, що пасажиропотоки, особливо під час додаткових обмежень, які були, наприклад, встановлені Кабінетом міністрів у січні цього року, він дуже змінюється. Тобто він може змінюватися протягом там 3-4 днів і бути суттєво різним, ніж за попередні періоди. Тому ми зараз очікуємо, коли пасажиропотоки стабілізуються, люди знову вийдуть на роботу, активність громадян збільшиться. Тільки після цього можна буде приймати якісь рішення. Скажіть, будь ласка, яким чином взагалі пасажирам забезпечувалась безпека під час перевезення, чи перевіряли водіїв, як це взагалі відбувалося?
водіїв та пасажирів громадському транспорті та в будь-яких інших громадських місцях має право перевіряти виключно органи національної поліції, тобто це патрульна поліція в місті Дніпро. У департаменту транспорту та її співробітників немає жодних повноважень на перевірку пасажирів або водіїв, але ми постійно слідкуємо за дезінфекцією та санітаризацією транспортних засобів. Тобто у всіх автотранспортних підприємств та підприємств електротранспорту і метрополітену є відповідні договори на дезінфекцію салонів транспортних засобів. Тобто двічі на день кожен транспортний засіб він дезінфікувався. Виключеним не стали навіть дуже суттєві морози, коли була проблема, наприклад, помити автобус. Тобто ми бачимо, що після того, як морози спали, була деяка частина таких брудних транспортних засобів. Але дезінфекції це не завадило, тому що вона проходить виключно всередині салону та відповідно з дезінфікуючими засобами. А чи відрізнялися взагалі один від одного перевезення в різних видах транспорту, там маршрутне таксі від тролейбусів, наприклад? Зменшення пасажиропотоку більш суттєво вплинуло саме на маршрути електротранспорту. Тобто, якщо ми кажемо за 2020 рік, то по електротранспорту зменшення пасажиропотоку склало близько 2,5 рази у порівнянні з 2019 роком. На автобусному транспорті це було десь в 1,8 разів. Але під час морозу, це так буває регулярно, кількість пасажирів збільшується в метрополітені, коли люди хочуть доїхати більш прогнозуємо, скажімо так, тому що на роботу метрополітену жодним чином не впливає, наприклад, там великі снігопади або морозна температура. Ви вже сказали, що там ситуацію з контролем там порушників цим займається патрульна поліція. Все ж таки, можливо, були якісь такі випадки порушень під час січневого цього локдауну, можливо, звільнення водіїв або такі якісь планові перевірки маршрутних таксі, де було дуже багато пасажирів, збільшення пасажирів за от норми. У нас такої статистики, на жаль, немає, виключно в органах національної поліції вона є. Скажіть, будь ласка, як карантин вплинув на кадрову ситуацію? Ми знаємо, що під час там весняного локдауну були і скорочення, і звільнялися водії, або не виходили на роботу. Яка ситуація на сьогодні? Абсолютно аналогічна. Ще й додалась дуже велика економічна проблема. Через це виникають додаткові складнощі з і заробітною платньою, і з ремонтом рухомого складу. Але завдяки тому, що ми зменшили кількість рухомого складу на лінії, тобто зараз можна перейти до планових додаткових перевірок та ремонтів саме рухомого складу. Після локдауну планується підвищення ціни на проїзд у маршрутному таксі? І якщо так, то з чим це буде пов'язано? Зараз неможливо спрогнозувати. Знову ж таки, треба дочекатись, коли стабілізується пасажиропотік, і потім вже можна буде порівнювати видатки та доходи автопідприємств і після цього приймати такі рішення. Тобто зараз не можна сказати, чи буде підвищення, або його не буде. Тому що дуже скрутна ситуація економічна для всіх галузей нашого господарства і автотранспортного, і для бізнесу була під час саме локдауну, який був встановлений Кабінетом міністрів у січні, але ми сподіваємось, що буде краще. Ну, а взагалі, от з чим пов'язано, взагалі від чого залежить збільшення ціни? Останній раз, якщо я не помиляюсь, у нас таке було у січні, і от що тоді спровокувало підвищення? Будь-яке підвищення ціни, воно складається з двох частин, або підвищення видатків, або зменшення доходів. От зменшення доходів у нас під час локдауну дуже суттєво було, тобто близько 40% відток пасажиропотоку відбувався. Збільшення додаткового навантаження, наприклад, податкового, воно також з цього року вступає, тобто є збільшення мінімальної заробітної платні, яка впливає в тому числі і на заробітну платню по автопідприємствам. В середньому на автопідприємстві там близько 200-250 співробітників працюють, це водії, адміністративний персонал, тобто таке збільшення податкового навантаження, воно також суттєво впливає на це. І поновлення рухомого складу, тобто коли автопідприємство інвестує у, наприклад, закупівлю великих автобусів, це також збільшує видатки та амортизаційну вартість цього рухомого складу. Наприклад, на початку 2019 року у нас середній вік нашого рухомого складу він був близько 12-15 років. Зараз він значно помолодшав за останні півтора роки, здебільшого завдяки закупівлі нових автобусів великої міськості. І зараз він складає близько 8,5 років. Скажіть, ну взагалі, якщо говорити все ж таки за підвищення ціни, це буде залежати від рішення міськради або це все ж таки від вимог там автопідприємств? Від вимог автопідприємств взагалі це не залежить. Це залежить виключно від економічної ситуації.
Але це є рішенням виконкому. Тобто воно має ознаки регуляторного акту, тобто це процедура така досить довга. Тобто якщо ми кажемо про підвищення, воно не може відбутися швидше, ніж за півтори місяці. Після того, як воно розпочне саму процедуру розгляду регуляторного акту. Тобто зараз навіть проєкту цього регуляторного акту немає, тому треба розуміти, що до кінця березня підвищення вартості проїзду не буде. А якщо все ж таки змоделювати ситуацію, є вже якісь там перспективи, там, що це збільшиться на 2 гривні, чи це буде ще дорожча ціна, якщо вона збільшиться все ж таки? Дуже важко сказати, це дуже залежить від дохідної частини, тобто від пасажиропотоку. Дякую. Будь ласка, запитання. Немає нікого запитань? Що ж, тоді, підсумовуючи нашу прес-конференцію, можна зробити висновок, що зараз нормалізується робота транспорту і що, якщо от підсумувати, що зараз зміниться після завершення вже локдауну? Поступово збільшується кількість рухомого складу, тобто і підвищується класність рухомого складу на маршрутах. Тобто автобуси великої міськості, які не були потрібні, наприклад, на початку січня під час святкових днів, то вони зараз повертаються додатково на маршрут. Нові автобуси великої міськості, які приїхали наприкінці грудня, на початку січня, вони майже всі вже пройшли технічні регламентні роботи і зараз будуть виходити ще й нові автобуси на маршрути. Дякуємо вам за відповіді, дякуємо за прес-конференцію. Сьогодні говорили про те, як громадський транспорт Дніпра виходитиме з локдауну, вже вийшов. Розповідав нам про це спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Ще раз вдячний вам за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.